у архікатедральному соборі у Тернополі завершилося святкове богослужіння. У ці хвилини колони прямують до набережної Ставу. Тут відбудеться освячення Йорданської води. Попереду колони – священнослужителі, представники релігійних конфесій Тернополя. Набережною Тернопільського ставу колони наближаються до пам'ятного знака у вигляді хреста, який у 2015 році встановили на честь 1020-ліття хрещення Київської Русі. Десятирічна Марічка Смакоус прийшла на свято водохреща зі баночками, які виготовляла разом з мамою. Я кожного року ходжу святити воду, і мені дуже сильно подобається. А після того, як ми посвятили воду, то я з батьками її вдома п'ю завжди. Священнослужителі відправляють молебень. Чин освячення води проводять митрополит Тернопільсько-Зборівський владика Василь Семенюк, єпископ-помічник Тернопільсько-Зборівської архієпархії Теодор Мартинюк та тернопільський архієпископ Нестор. Коли Іван хрестив Ісуса Христа, небеса утворилися, Дух Святий увесь голуба злітав над річкою Йорданом. А Отець Небесний промовляв: «Це мій син возлюблений». Дорогі браття і сестри, коли хрестили Русь Україну, в Дніпрі князь Володимир, тоді теж Дух Святий злітав. Тут Бог показав себе таким близьким людям. Він прийшов до людей, на землі пожив між них, для того, щоб привести всіх людей до спасіння. Явившись на Йордані, Господь проявив своє велике смирення тим, що Бог схилив свою голову під руки творіння. Звучить різдвяна коляда. Священнослужителі окроплюють тернополян освяченою водою. Кожен рік ми збираємося тут коло озера, тато наш служить, а сестричка старша співає в хорі. Тішимося, колядуємо, щедруємо, Христос хрещається. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини.